Звільнення керівництва антимонопольного комітету вимагає Арсен Аваков. Причина – монополія на українському ринку тютюнової компанії, пов'язаної з російським мільярдером Ігорем Кісаєвим. За словами міністра внутрішніх справ, саме через це сьогодні правоохоронці провели понад сотню обшуків, зокрема на підприємствах тютюнового монополіста і в офісах антимонопольного комітету. Подробиці цієї справи дивіться у вечірніх випусках.